Він так поспішав на роботу, що потрапив на лікарняне ліжко. А разом із собою туди ж оформив і зовсім сторонню людину. У столиці мікроавтобус «Мерседес» протаранив величезний джип «Інфініті». На столичному червоно-зоряному проспекті кермувальник сріблястого буса, намагаючись оминути затор, виїхав на зустрічну і щосили натис на педаль акселератора. Але такого маневру зовсім не очікував водій зустрічного позашляховика. Уникнути тарана жоден з водіїв не встиг. Від удару у джипа відірвало колесо, а від крісла кермувальника не залишилось геть нічого. Через розтрощені машини на одній з головних дорожніх артерій столиці утворився затор в обох напрямках. І кілька годин рух був повністю паралізований. Всі в больнице знаходяться на даний момент. Водитель автобуса, водитель Мерседеса в больнице, і Infiniti теж в больнице, в Мерседесі ще був пасажир. Ну, пасажир более-менее нормально себя чувствует.